Фани Ниви прийшли на матч своєї команди як напоминки і дзвінком. Це невдоволення через те, що матч між Нивою та ФК Тернопіль за 16 листопада 2014 року визнали договірним, за що з обох суперників зняли по 3 очки в нинішньому чемпіонаті та оштрафували на 100 тисяч гривень. Всю гру ультрас просиділи спокійно, без звичних кричалок та пісень, і врешті стадіон покинули ще до фінального свистка. Тим часом на футбольному полі Нива, граючи проти нафтовика «Укрнафти», хоч якось втішити вболівальників не змогла. Зокрема, вже на 15-й хвилині жовто-зелені пропустили. Гудок подарував м'яч суперника, і ті сповна подарованим скористалися, розвинувши швидку й у підсумку гольову атаку. При цьому травму отримав голкіпер тернополян Плетеницький, через яку згодом вимушено покинув поле. У воротах його змінив Попович. Відповісти достойно нафтовикам Нива в першому таймі не змогла. Змінити гру на краще не вдалося господарям і після перерви. Суперник міг збільшити перевагу кілька разів, втім на останньому рубежі Нива зуміла вистояти, а от своїх атакувальних дій для взяття воріт суперника виявилося недостатньо. Поразка 0-1. Ультрас Ниву проводжав до автобуса із дзвінком та невдоволеним гулом. Нафтовик «Укрнафта» додому повертається із перемогою та 3 очками до загального заліку. Мы второй раз с ними играем, изучали, смотрели, знаем ведущих футболистов, знаем, ну, достаточно хорошо уже знаем команду Нива, поэтому тем более команда играет дома и тоже в незавидном положении она находилась по очкам, поэтому я говорю, это будет, ну, такая тяжелая игра, так скажем, если бы мы реализовали те моменты, которые у нас были, я думаю, что она бы успокоилась раньше, а так она держала в напряжении до последних минут. Ну, тим, мабуть, найінтересніше вийшло. Так, в них так було пару моментів, але я ще раз наголошую, ті моменти, які в них були, ми створили самі собі ті моменти. Ще раз повторюсь, другий тайм був непоганий, десь ми, можна десь подякувати хлопцям, було бажання, було старання, ну, але ще раз повторюю, на жаль, ми нічого з того не вижили, з тих моментів, які були у нас в другому таймі. Десь у нас чуть-чуть якось психологічно давить оті всі моменти, які пов'язані з нашим клубом, ті очки, що нам зняли, десь не можемо вилізти з тої ями, на жаль.